Вітаю всіх на моєму каналі, з вами True Investor. І сьогодні вже 14-й урок по технічному аналізу, де ми розбираємо всякі різні теми, саме зв'язано з технічним аналізом. І сьогодні урок буде присвячений темі, така буде керівництво для початківців по денній торговлі криптовалюти. І почнемо ми, звичайно, як завжди, з малого вступу. Також розберемо поняття, що таке денна торгівля, розберемо поняття, як денні трейдери заробляють гроші, розберемо, які є стратегії денної торгівлі. Також поговоримо про те, як почати денну торгівлю криптовалютою і чи варто заробляти на життя денною торгівлею. І, звичайно ж, підведемо підсумки по 2014 році. Тому сідайте поудобніше і насолоджуйтесь відео, а ми будемо починати. І почнемо ми з вступу, як завжди ми це робимо. Що це таке денна торгівля? Це одна з найбільших часто використовуваних торгових стратегій. І денні трейдери є більш активні на більшості фінансових ринків, і так як фондові ринки, такі як Форекс, ринки товарів і, звичайно ж, ринки криптовалют. Але чи підходить вам денна торгівля криптовалютою і які денні трейдери заробляють гроші і чи варто починати денну торгівлю, ми поговоримо з вами про це сьогодні, трохи пізніше, більш детально. Не перемикайте відео, а також поставте авансом лайк на дане відео, напишіть коментар в кінці, як подивитесь весь урок, а також підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А ми починаємо. Що ж це таке денна торгівля? Денна торгівля – це торгова стратегія, яка передбачає вхід і вихід з позиції в один той самий торговий день. Оскільки торгівля відбувається і в один той самий день, то цією стратегією можна віднести до внутрішньоденної торгівлі. Мета денних трейдерів – це використовувати стратегії внутрішньоденної торгівлі, щоб спробувати отримати вигоду зі змін ціни фінансового інструменту. Термін денний трейдер походить з фондового ринку, де торгівля відкрита лише протягом робочих днів тижня, і у цьому контексті денні трейдери ніколи не залишають своїх позицій відкритими на одну ніч, оскільки вони прагнуть отримати вигоду від внутрішньоденного руху ціни. Як же ж денні трейдери заробляють гроші? Успішні трейдери мають глибоке розуміння ринку і дуже великий досвід. І денні трейдери зазвичай використовують технічний аналіз для створення торгових ідей. Зазвичай вони використовують об'єм, цінову дію, графічні моделі та технічні індикатори для визначення точок входу і виходу для угод. Як і в будь-якій торговій стратегії, управління ризиками необхідно для успіху в денній торгівлі. Я думаю, ви пам'ятаєте стоп-лосс, це наші друзі. Це один із управління ризику ставити стоп-лоси. Оскільки для прояву фундаментальних подій то може знадобитися багато часу, то денні трейдери можуть не турбуватися про фундаментальний аналіз, проте деякі є трейдери, які засновують свою стратегію на торгівлі по новинах. І це включає в себе пошук активів з великим об'ємом завдяки недавньому оголошенню або новині та використанню тимчасового сплеску на торговій активності. Денні трейдери прагнуть отримати прибуток від волатильності ринку, і таким чином об'єм і ліквідність мають вирішальне значення для денної торгівлі. Зрештою, денному трейдеру потрібна хороша ліквідність, щоб здійснювати швидкі угоди. Це особливо необхідно, коли мова йде про вихід з позиції. Велике прослизання тільки по одній угоді може мати руйнівні наслідки для торгового рахунку денного трейдера. І ось чому денні трейдери зазвичай торгують високоліквідними ринковими парами. Деякі трейдери торгують лише однією ринковою парою, наприклад, Bitcoin USDT. Інші створюють список спостереження на основі технічних або фундаментальних атрибутів і вибирають, яким інструментом торгувати з цього списку, свого, який створили. Які ще стратегії денної торгівлі? Сьогодні ми розберемо 3 стратегії, така як скальпінг, діапазонна торгівля і високоточна торгівля. Скальпінг – це дуже поширена торгова стратегія серед денних трейдерів, і вона включає в себе використання
в невеликих цінових рухів, які відбуваються на коротких таймфреймах. Це можуть бути розриви ліквідності, bid-ask spread та інші ринкові неефективності ринку. Скальпери дуже часто торгують з маржею або торгують фьючерсними контрактами, щоб поліпшити свої результати за допомогою кредитного плеча. Оскільки цілові відсотки ставки зазвичай менше, то великі розміри позиції мають більше сенсу і фактично плече застосовується для більшості стратегій денної торгівлі. Однак торгівля з використанням кредитного плеча не означає, що принцип управління ризиками відсутній, і успішний скальпер знає про маржинальні вимоги та застосовує правильні правила визначення розміру позиції. Чому потрібно знати управління ризиками? Тому що ви заходите з плечами, наприклад, у вас є $10, ви можете, скажімо так, пожертвувати $10 для того, щоб заробити в 2, в 3, в 5, в 10 разів більше. Тому що є таке, і в мене також так було, що заходив в позицію, зайшов тільки на $10, заходив з плечем X100, і буквально вдалося зловити такий рух, був тоді шорт біткоїна. Вдалося зловити рух, не пам'ятаю, там декілька процентів, 1, 2 чи 3%. І на тому вдалося заробити $30 десь так, плюс-мінус. Але так само потрібно врахувати ризики, що ви можете ці $10 і втратити так само швидко, як і заробити. Тому потрібно знати, що таке управління ризиками, і використовувати їх, і слідкувати свої стратегії. Дивіться, скальпери можуть використовувати такі стратегії, як аналіз книги ордерів, теплові карти об'ємів і багато технічних індикаторів, і що визначений просто-напросто точку входу і виходу для окремих угод. Однак через швидке виконання угод і високий ризик скальпінгу зазвичай підходить для досвідчених трейдерів. І крім того, через широке використання кредитного плеча і кілька невготачних угод можуть швидко спустошити торговий рахунок. Також в мене так було. Коли тільки починав, дивився на TradingView таймфрейми 5-15 хвилин, і чувствував себе, почував великим трейдером, і було в мене там рахунку і 100 було, і 50, і 30, і багато разів пробував. Там 100 плечі, 20 плечі, 25 плечі, не знав, як заходити в угоди, просто заходиш і секунда, 2-5 хвилина, і в тебе нема депозиту. Таке було, дуже багато разів було. Для цього вам розповідаю це все, для того, щоб ви навчилися і не втрачали свої кошти. Друга стратегія, яку ми розглянемо, це діапазонна торгівля. Діапазонна торгівля – це проста стратегія, яка значною мірою включає аналіз свічкового графіка і перегляду рівнів підтримки та опору. Як випливає з назви, діапазонні трейдери шукають діапазонні цін у структурі ринку та створюють торгові ідеї на основі цих діапазонів. Наприклад, якщо ціна знаходиться в діапазоні між рівнем підтримки та опору, то діапазонний трейдер може купити на рівні підтримки та продати на рівні опору. І навпаки, вони можуть відкрити шорт, коли угода на рівні опору, та закрити її, коли вона на рівні підтримки. Ідея діапазонної торгівлі заснована на припущенні, що межі діапазону залишатимуться підтримкою та опором, і поки діапазон не буде просто-напросто пробитий. Це означає, що нижня межа діапазону швидше за все підштовхне ціну вгору, а верхня межа діапазону швидше за все підштовхне ціну вниз. Однак, чим частіше ціна торкається рівню підтримки або опору, тим більше ймовірність того, що рівень буде пробитий. І ось чому діапазонні трейдери завжди готуються до того, що ринок може вириватися з діапазону, і зазвичай це означає встановлення стоп-лосу на рівні, на якому підтверджується прорив діапазону. Діапазонна торгівля відносно проста стратегія, яка може підійти новачкам, і вона вимагає хорошого розуміння графіків свічок та рівнів підтримки та опору, і може включати індикатори імпульсу, такі як RSI або MACD. Все дуже просто. У вас є, ми називаємо це пол-потолок, і, наприклад, ціна підійшла до полу, підійшла на низ, дивитесь, що вона може піти вверх, ставите просто-напросто стоп-лосс трохи нижче цього пола чи потолка, без різниці. І чекаєте. Головне терпіння, скажу вам по собі, головне терпіння
і не дивитися на графік. От ви зайшли в угоду, ви собі передивилися все, зайшли в угоду, поставили стоп-лосс, поставили take profit, все, закрили. Ви як все поставили автоматично, то все автоматично зробиться за вас. Але як ви почнете кожні 5 секунд, 5 хвилин, хвилину, годину заходити дивитися, а як там іде, то скажу вам більше, ви просто втратите свої кошти. Я так само втрачав, тому що заходив кожні 5 хвилин, кожні 15 хвилин, кожну годину і бачив, що наче йде вже вверх, а потім наче йде вниз, і ти починаєш переставляти стоп-лоси, починаєш переставляти тейк-профіти, і в конечному ітогі воно просто тебе вибиває там по стопу, лібо, скоріш всього, по стопу вибиває, тому що не доходить до тейк-профіта. А як тільки тебе вибило, то зразу йде на тейк-профіт або навіть більше. Третя стратегія, яку ми з вами розглянемо, це високочастотна торгівля HFT. Високочастотна торгівля – це тип алгоритмічної торгової стратегії, що означає, що зазвичай використовується кількісними трейдерами. Вона включає в себе розробку алгоритмів та торгових ботів, які можуть швидко входити та виходити з багатьох позицій за короткий проміжуток часу. А наскільки короткі ті тимчасові рамки, то це щитані мілісекунди. І перевага в кількості мілісекунд для фірми, що займається високочастотною торгівлею, частотною торгівлею, може забезпечити значну перевагу перед іншими фірмами. HFT-алгоритми можуть бути створені для реалізації дуже складних стратегій. Хоча високочастотна торгівля може бути привабливою стратегією денної торгівлі, то вона набагато складніша, ніж може здатися, і високочастотна торгівля включає в себе безліч алгоритмів бек-тестування, моніторингу та налаштування для адаптації до постійно мінливих ринкових умов. Отже, якщо ви думаєте, що можете просто байдикувати, поки торговий бот робить свою роботу, то це, ймовірно, далеко від істини. Також слід врахувати, що високочастотна торгівля досить ексклюзивна галузь, тому важко знайти дуже якісну інформацію. Ви запитаєте, чому? Відповім, тому що якби успішні торгові фірми та хедж-фонди почали ділитися своїми стратегіями високочастотної торгівлі з окремими інвесторами, то ці стратегії більше б не працювали просто-напросто. І крім того, є ще один момент, який слід врахувати. Коли мова йде про торгові боти, якщо хтось створив прибуткового торгового бота, чому не просто не використовувати його замість того, щоб продавати? Ось чому вам потрібно бути особливо обережним, думаючи про покупку високочастотного торгового бота. Розробка HFT-бота вимагає розуміння передових ринкових концепцій поряд з глибоким знанням математики та інформатики. І таким чином вона більше підходить для досвідчених трейдерів. Ну і скажу вам по собі, може колись пропонували якогось бота купити, але я на це не вівся, тому що, як я вже говорив, ніхто з вами не стане ділитися такою інформацією, де можна заробити і нічого про це, точніше, і не інвестувати. А більшість вам буде так говорити, що можна заробити, не інвестувати, але потрібно інвестувати, і якщо вам хтось каже купляти якогось бота, не ведіться на це. Як почати денну торгівлю криптовалютою? Насамперед потрібно продивитися мої відеоуроки або з самого початку, зрозуміти, створити свою стратегію, а потім тільки починати торгувати. Якщо ви цього всього не зробите, перше, що ви зробите, ви зайдете на фьючерси і просто будете зливати свої гроші в свій гаманець. Так було зі мною. Я думав, це все буде легко і просто, але заходив і зливав. Скільки злилось, не знаю, але це вимірюється вже десятками тисяч доларів. Вирішувати вам. Але то, що потрібно почати, я вам сказав. Передивлятися відео, далі буде ще їх більше. І будемо разом йти до того, щоб торгувати. А якщо буде багато таких бажаючих, то разом можемо створити групу і там торгувати. Яка платформа є найкращою для денної торгівлі криптовалютою, то ніхто за вас не може вирішити це питання, але екосистема Binance пропонує вам сотні ринкових пар, маржинальну торгівлю, квартальні та безстрокові фьючерси.
також токени з кредитним плечем, ринкові дані в реальному часі та багато іншого. Посилання на Binance, також на Huobi я залишу нижче в коментарі. Ви можете перейти, зареєструватися і почати торгувати. Чи варто вам заробляти на життя денною торгівлею? Скажімо так, денна торгівля може бути прибутковою стратегією, але перед тим, як почати, слід врахувати кілька моментів, оскільки денна торгівля вимагає швидкого прийняття рішень і швидкого виконання. Вона може бути досить напружливою та вимогливою. Денна торгівля також може бути досить ризикованою і вимагає твердого розуміння ринку. Звичайно, що вам також необхідно буде тривалий час дивитися в екрани, це на початку, і чи зможете ви впоратися з цією вагою на плечах, потенційно втрачаючи при цьому гроші, вам потрібно буде ретельно подумати, чи відповідає ваша денна торгівля вашим індивідуальним інвестиційним цілям та характеру. Якщо ви впевнені, що вам все підходить, то можна починати. Тільки, як я говорив, потрібно з самого початку це все передивитися, перечитати і бути готовим до цього. Чи можна в день заробляти? Можна. Можна багато заробити в день. Можна зробити десятки угод, і в кожній угоді, наприклад, ви заходите не знаю, там, на $10. І в кожній угоді ви можете взяти по, не знаю, можна по 10 навіть доларів взяти. Тобто 10 угод ви маєте вже $100 в день. Але теж потрібно розуміти, що так кожен день не буде. По собі скажу так, що були такі випадки, було і 10, і 20, і $30 в день, і 40, і 100, і 200, і $400 було в день вдалося заробляти. Але потім на наступний день, або навіть той самий день, просто-напросто дуже багато угод заходив і багато зливав ці кошти. Ну що ж, підведемо підсумки нашого уроку про денну торгівлю. Денна торгівля – це торгова стратегія, яка часто використовується в торгівлі акціями, а також криптовалютами. І денні трейдери використовують стратегії внутрішньоденної торгівлі, щоб спробувати отримати вигоду з волатильності ринку. І, звичайно, не залишаються в позиціях більше одного дня. Денні трейдери використовують технічний аналіз, графічні моделі та технічні індикатори для визначення точки входу та виходу. Деякі з найбільш поширених стратегій денної торгівлі включають скальпінг, діапазонну торгівлю та високочастотну торгівлю. Будьте обережні, передивіться відео з самого початку для того, щоб бути готовим до торговлі. Пам'ятайте, що ваша ціль зберегти ваш гаманець, а не втратити все. Я багато втрачав, тому і зараз хочу створити ці уроки для того, щоб допомогти новачкам. Я розумію, що більшість буде, як я поступав також. Я дивився спочатку відео, думав, ні, все, я там трейдер від Бога, туди-сюди. Зайду сам, побачу сам. І тому було дуже багато грошей просто-напросто злито. А зараз, якби подумати, що міг зараз купити за ці кошти, дуже багато чого міг би собі дозволити. Але, скажімо так, вчимося на своїх помилках. Зараз хочу навчити вас. Надіюсь, що дане відео було для вас корисним. Поставте лайк під дане відео, якщо ви ще цього не зробили. Напишіть коментар. Також поставте, натисніть точніше на дзвіночок, щоб бути в курсі, коли вийдуть нові відео. І також підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Всім дякую і до зустрічі в наступному уроці.